А как це подобає? А, ну так. Строй. Як в камеру, як вокруг того самого. О, блин. По-моему, слишком мало. Ну, потому что посылка была. В принципе, эта импреза у нас молчаливая. Это молчаливая погарда, можно сказать. Погарда чим? Да, Александра Григоровича і до ягоних прихильників. Ну, це я виказую особисте міркування, особисте розуміння. Андрей Сєвтромашевський, що символізує ця імпреза? А эта імпреза нічого не символізує. Вона просто показує, як будуть ходити всі жихари цієї країни завтра. І йти таким чином вони будуть у Куропати. Привітання. Що для вас ця імпреза? 14 травня Беларусь вибрала Куропати, але ми, білоруси, повинні нову Білорусь знайти в Австралії і Канаді. Тому що яны, хто здесь застається, хутко будуть ходити так, а ми будемо ходити як вольні люди. Так. Вам надо стипендию Хреновиной занимаетесь и все это дело, а потом Президент же забрал стипендию. Капитализм дерьмо, наш президент хуже капитализма. Каждому туалету флаг! над лідером М, що означає мудійшов, буде узвішений ягоний стяг. З братяю Руссю разом шагали, життя моє, битвах за волю, битвах за волю, забыли мы шлях перемог. Все, ваша влада кончилась. Все, экспонент? На тебе цару давалось. На, держи. Что ты скажешь? Дай тебе говорю, За палички прогоню. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! На імпрезі довелося зустріти і Славоміра Адамовича, героя одної з наших минулих передач, а так само героєм ще одної скандально відомої передачі. Славомір, як почування після усіх цих подій? Нормально. Я би то назвав традиційною вже фразою «полювання на відьму» почалося. Ось, в приватності на мене і на моїх хлопців. Як ти ставишся до тої імпрези, на якій ти зараз присутнішав? Я був запрошений, але так ми полічили, що все ж таки студентство повинно найперше тут прийняти уділ, організувати це все, провести. Вот, і нормально ставлюся, нормально. Такі акції повинні проходити кожен день, практично організовуватися. У сувязі з обвинувачуванням тебе і твоєї організації у фашизмі, що ти предприймаєш зараз? Тяжко сказати. Можливо, буде заява ось, з нагоди цього фільму. Хоча велике ожидання нема, тому що відомо, що, мені здається, цей режим, він зробить все, переверне все з ног на
на голову і зробить так, як йому хочеться. Суть нічого. Хто був її організатором? Ну, офіційно її не організував ніхто. Гэта, як кажуть, узникла стихійна гэта ідея. І офіційно на гэту акцію ніхто не проводив. Акція, якої не було, виходить. Ні, акція була. Але офіційно її ніхто не організовував. А як ви самі особисто ставитеся і чому ви вирішили прийняти її уділ? Ну, ведаеце, тое, што адбываецца зараз, мне, напрыклад, падобна на вар'яцтва. І каб зразумець, што не ўсе тут вар'яты, я таксама прыйшоў і сюды. Чому ви прийшли на гэту імпрезу і што яна азначае? Для мяне? Ну, што азначае? Ну, паколькі я супраць таго, што было в гэтай рэспублікі, супраць прэзідэнта, перш-наперш. Зорочка, а тут... Національний. А гэта все молотом. А что вас молотом было? Законодавчая влада порушає закон. Законодавчая робить закон, а виконавчая не порушає. Под Грунвальдом змагалися. А под этим расстреливали людей просто. То, что это патриоты были, Россию свою. Не затверженный стяг. Не затверженная символика вывешена. Гитлеровцы! Вы подняли, постирайте им в этом туалете то, что вы знаете. На великий жаль, ми вимушені були прорвати здимки, бо разом з іншими удільниками гэтай імпрези були доставлені у міліцейський постарунок, у Ленінський районний відділ внутрішніх справ. Там після довгої перевірки документів нас відпустили, правда запитавши, ці не мали ми дочинення до спалення державного стягу. Застається невирішеним тільки одно питання. Який ж стяг у нас зараз державний і ці з'являється злочинством спалення червоно-зеленого стяга після того, як керівник адміністрації президента прилюдно розірвав на кавалки і роздав з власними автографами наш білий стяг.